Причиною вибухів складів поблизу Ічні на Чернігівщині може бути диверсія. Про це повідомили в Міноборони. Кажуть, СБУ наразі проводить розслідування, а чергові арсеналу підтвердили, що вночі пролунали 4 вибухи одночасно. Військова прокуратура порушила справу за статтею службове недбальство, але слідчі розглядають кілька версій. У районі військової частини триває евакуація, повітряний простір та дороги перекриті. На місці працює оперативний штаб. Хронологія подій. Далі в сюжеті. Про пожежу на військових складах біля Ічні вночі стали повідомляти місцеві жителі у соцмережах. Люди були налякані, писали, що від вибухових хвиль відпадають зі стін кахлі. Згодом Генштаб ЗСУ сповістив, що рвануло на технічній території 6-го арсеналу. Вогонь охопив 5 сховищ. На даний час здійснюються заходи щодо локалізації та гасіння пожежі. Інтенсивність вибухів значно зменшилась, що дозволило проведення розвідку осередків пожежі за допомогою танку. На місце події одразу виїхали начальник Генштабу, прем'єр-міністр, заступник міністра внутрішніх справ та голова ДСНС. Президент скликав нараду силовиків і доручив уряду надати всю необхідну допомогу людям. По команді керівництва був піднятий весь особовий склад Ічнянського відділу поліції. Також найближче до Ічнянського району відділи та відділення поліції також. Весь особовий склад направлений до Ічнянського району. На даний час виставлені пости, проводиться евакуація. Керівництво знаходиться на місці там. Жителів району із 30 навколишніх населених пунктів евакуйовують до Іржавця, Парафіївки та Івангорода. За даними силовиків, поранених, травмованих і загиблих серед армійців та цивільного населення немає. В радіусі 30 кілометрів військові закрили повітряний простір, рух залізницею та автошляхами тимчасово припинений. Метою встановлення причин та наслідків надзвичайної події на місце прибули також слідча оперативна група Служби безпеки України, керівництво служби та група прокурорів військової прокуратури. Перевіряється кілька версій події Служби безпеки України, зокрема версія про можливе вчинення диверсії. Опитування чотових на постах, вони підтверджують факт вибухів, тобто підриву, в 4 місцях арсеналу. Військовий склад Міноборони поблизу Ічні – один з найбільших в Україні. Розташований він на площі у 400 гектарів. Там зберігаються боєприпаси, міни, артилерійські снаряди, вибухівка. Частина з них – давні, підлягають утилізації. За даними місцевих ЗМІ, деякі зберігалися просто небо на відкритих платформах. Безпосередньо поблизу арсеналу 19 населених пунктів. Вони можуть потрапити у зону ураження під час вибухів. Там живе близько 20 тисяч людей. Торік у жовтні військова прокуратура повідомляла, що на складі виявили низку порушень. З метою нарощування спроможності щодо охорони даного арсеналу, охорона, яка там була в ОХОР, була посилена, введений до штату батальйон охорони та оборони, який здійснював також охорону даного арсеналу. Вибухи на складах Ічні – це не перший випадок надзвичайних подій на арсеналах ЗСУ. Торік у вересні сталася пожежа на військовій базі в Калинівці на Вінниччині. Тоді постраждали 2 людини. На півроку раніше, у березні, здетонували снаряди в сховищі у Балаклії на Харківщині. Поранень зазнали 5 людей, загинуло 2 жінки. Були пошкоджені понад 300 будинків. На Запоріжжі арсенал в Новобогданівці горів тричі. У 2004-му внаслідок займання рвонуло майже 90 тисяч боєприпасів, зокрема для системи «Град», «Смерч» та «Ураган». Тоді потерпілих не було. А у 2005-му через вибух поранені були 5 людей. Ще одна потужна пожежа сталася на Харківщині у 2008 році. Там загорівся арсенал у місті Лозова. Детонація снарядів тривала понад 15 днів. Усіх жителів у радіусі 3 кілометрів евакуювали. Ольга Коростельова, Ольга Теребинська, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер».